На Нововолинському ливарному заводі від вибуху знесло дах. Трапилося це сьогодні близько 11 години ранку. Рятувальники прибули на місце швидко та ліквідували вибух. Окрім того, приїхали і медики. За попередньою версією, у цеху замкнуло кабель. Він загорівся, а поруч знаходилися балони з газом. Вони і вибухнули. У той момент у сусідньому приміщенні працював робітник. Медики діагностували у чоловіка гостру реакцію на стрес. За фактом вибуху на Нововолинському ливарному заводі уже розпочали службове розслідування.